Українських робітників цінують за кордоном, зокрема у Польщі. Про це заявив голова Національної торгової палати цієї країни Анджей Арендарський, повідомляє Радіо Свобода. За його словами, причиною цьому є не лише поліпшення ситуації на ринку працевлаштування, а й часта невідповідність польських кандидатів вимогам роботодавців. Самі ж поляки, за його словами, активно їдуть працювати за кордон, тоді як трудова сила з України навпаки приїжджає. Нагадаємо, у жовтні посольство Польщі спростило процедуру отримання шенгенської візи у Києві.